одежа. М'яжить, вишивать ажурними узорами, тканіми, нитки, саме такі жіночі. Будь ласка, приходьте, дівчата. Саме такі жіночі заняття, будь-що я вам сьогодні заряжусь. Послухайте, сподіваюся, вам слово підсаме про ваше ставлення. Дякую перше за запрошення, Наталія. І ми, коли займалися якимось справами, ми відкрили вінок. І я поглядела вірші, так, поглядела, і ось для мене було вельми просто придумати, тому що я відкрила і вірші, які співалися, такі ми зараз вам проспіваємо. Ми стараємося. Ніколи